Хмельницький НВК номер 4 – заклад екологічного спрямування, де від першого шкільного дзвоника і до останнього учнів вчать жити в гармонії з природою. Проекти, які тут впроваджуються, школярі засвоюють як постулат – людина – частина природи, і її діяльність не має шкодити навколишньому середовищу. Природа – це основа всього. Мені здається, що якраз екологія і життя є первинними, а економіка вже є вторинною. Але досить часто люди не зважають на це, ставлячи економічні взаємовідносини – і все, що вони за собою тягнуть, на перший план. Батарейкам утилізацію вирішили вже самі школярі. Одноіменний проект став брендом навчального закладу в минулому році. Презентував його учень Костянтин Пригода, і його аргументи схвально сприйняли педагоги. Перше місце в Хмельницькому на Олімпіаді з екології, друге – в області. Тему для наукової роботи підхопила Богдана Шерстенюк. Дівчина вийшла зі своїми дослідженнями навіть на міжнародний рівень. На конференції у Львові «Україна очима молодих» школярка здивувала і вразила журі. Молоді люди вважають, що нам необхідно підняти саме екологічну свідомість, екологічну поведінку. На цьому робота не припинилася. Створена в НВК ініціативна група завзято взялася до подальшого етапу проекту. Встановили в школі контейнери для відпрацьованих акумуляторів і батарейок. Далі більше їх почали збирати не тільки в своєму навчальному закладі. Ця дівчина не полінувалася і обійшла масу інстанцій та отримала дозволи на встановлення контейнерів у лікарні, на ринку, в кількох магазинах, паралельно анкетуючи громадян на ставлення до проблеми. Всі нам йшли на зустріч, здавали батарейки, навіть мені особисто приносили. Я навіть в інтернеті розміщала оголошення, якби люди приїжджали сюди і віддавали мені. Усі вчителі 4-го НВК таку ініціативу вітають, а надто куратори екологічних проєктів, які не уявляють патріотичного виховання без екологічного. Будь-яке виховання потрібно починати з сім'ї, з маленьку. І не завжди потрібно говорити, наприклад, що збережи, віддай, принеси, а власним прикладом, якщо тато з мамою пішли у ліс і поводяться екологічно-культурно, дитя з малечку копіює рухи, поведінку батьків. Відпрацьованих елементів живлення збирають НВК та поза його межами чимало, але не в кількості полягає завдання, а в зміні свідомості краян до збереження навколишнього природного середовища. А це вже 15-та спеціалізована загальноосвітня школа Хмельницького, де екологічними проблемами також серйозно переймаються. Гурток на базі школи активно впроваджує проект зі збору батарейок. В нашому місті є велика проблема – куди дівати відпрацьовані батарейки. Тому в нас є гуртківці, які займаються цією справою. У кожному класі є контейнер для акумуляторів та батарейок. Я ходжу по класах і збираю батарейки. Вони до нас добре ставляться, тому що вони розуміють, що батарейки забруднюють природу. Мені дуже подобається ця робота, тому що я люблю захищати свою природу. Гуртківці збирають небезпечні відходи не лише в своїй школі, а й у мікрорайоні, проводячи при цьому пропагандистську роботу. Більшість людей сприймають це серйозно, і особливо серйозно сприймають це діти, тому що вони хочуть дбати про своє майбутнє. Відпрацьовані елементи живлення забирають спеціалізовані підприємства. Наразі львівське, яке, до речі, не утилізує небезпечні відходи самотужки, а перевозить за кордон – до Польщі чи Франції. Адже переробка подібних речовин вимагає специфічної технології та маси дозволів. Українські підприємства поки що похвалитися такими ліцензіями не можуть.